Вітаю усіх. На зв'язку мене сьогодні Марія Воробець, Анатолій Кондратів. І ми продовжимо відповіді на запитання від наших глядачів. І розпочнемо ми запитання від Дена Лиса уже з тиждень тому. Марія Воробець, дякую. Підкажіть, а чи є ще якісь українські просвітлені особи, а вже ж окрім вас, які займаються адвайтою, яких можна послухати, почитати? Ну, по-перше, я би хотів сказати, що Марія не займається адвайтою, але разом з тим нормальну відповідь можна зробити. Адвайтою. Можна сказати. Так. По-перше, просвітлені особи не займаються нічим абсолютно. Тому що може і займались колись, але не займаються, тому що все є, тому що вони творці свого теперішнього, тому що вони знаходяться в теперішньому моменті, це раз. По-друге, адвайта – це хороший, це ніби гра Бога з Богом. В принципі, це якби шлях, але ну, це гра, то, ну, якби основи з основою. Таким чином, це пластична гра основи з основою через там пізнання, через прослідковування власних думок і так далі. То це можливо, і це можна знайти. От, наприклад, Едхард Толле, він також через адвайту йшов. Так що у вас є там багато, в інтернеті є багато вчителів. Ми даємо напрямок, ми можемо щось підказати, даємо напрямок в передачі реально розповісти якусь таку велику, щось про себе, чи якусь дуже таку дійсно пораду, велику практику. Це в передачі дуже це індивідуально, тому що індивідуальні, це дуже індивідуально. Взагалі пізнання себе, це дуже індивідуально для кожного, працює, не для всіх працює адвайта, не для всіх працює Лао Цзи і так далі, оці всі знання, не для всіх Сковорода зрозумілий. Тому слід, це індивідуально дуже, хто вам резонує. Дякую. Я хотів би нашим глядачам сказати, що ви підпишіться на наш канал обов'язково, натисніть внизу на дзвіночок, для того, щоб не пропустити відповідь на саме ваше запитання. І наступне запитання буде від Сергія Татюка. Він пише у себе на Фейсбуці. Вода може побороти сіль або свою солоність тільки своєю концентрацією. Тому як сіль завжди знаходиться на дні, і її неможливо позбутися так само добро і зло. От зараз якраз відбувається те, що він має на увазі. Тобто ця сіль виходить на поверхню. Він має на увазі все, що якщо пізнавати себе, всі от такі темні сторони, вони знаходяться дуже глибоко і їх дуже важко пізнати. Тому він це образно він порівнює з тим, що воно десь на дні. Насправді, дійсно, якщо тобто у Всесвіті все гармонійно. Отже, нема ні зла, ні добра. Є, якщо пізнавати себе, слід розуміти, що ви є центром всього. Ви знаходитесь посередині того, що ви називаєте добром, і того, що ви називаєте злом. Лише ваше ставлення до світу проявляє те чи інше. Але насправді усередині нас знаходиться, тому що людина проживала дуже багато життів і пізнавала себе у різних станах, у різних іпостасях. І це не є щось погане чи добре, це є досвід. І тому те, що він називає злом, воно якби на дні знаходиться, тільки тому що людина боїться цього себе, цієї сторони себе, вона її не приймає. В основному люди, граючи ролі, вони одягають маски, здаються от з обличчям Будди, як то кажуть, ну, якби самі в думках відносяться, ставляться до світу, як ми знаємо, по-різному. Отже, дійсно, треба пізнавати себе і виявляти, приймати оті всі, так би мовити, темні куточки свого життя, своєї програми, свого досвіду. Це не є зло чи добро, це є просто досвід. І це потрібно, все потрібно прийняти, і цю сіль, і цей цукор, і все абсолютно. І тому, перш за все, треба знати, що в нас є це все, в нас всередині все це є. Короче, нічого людське нам не чужно.
Тому що так, от, наприклад, от коли звертаються до вчителів злі люди, вони бачать в просвітленому зло, тому що вони бачать своє відображення насправді. Все оце, от майстер, вчитель є дзеркалом для того. І тому інколи вважають вчителів дуже різкими. Тому що вони, якби вчитель проявляє їхню середину і таким чином підказує їм проходити, ну, так чи інше, він навіть інколи не підказує, а взагалі виганяє отаких злих людей. І тільки тоді, коли ти зрозумієш свою середину, вони кажуть, вчителі, тоді ти прийди до мене. І таким чином, ну, якби це так, прийняти треба все в собі. І пізнавати себе до кінця, тому що людина думає, що вона дуже така пухнаста, біленька, однозначно. Кожен думає про себе, що він був королем у минулому житті, царем, і дуже там в нього все було по-райськи, і все він так, дуже добрий цар. От. І це насправді не так. Насправді досвід він дуже цікавий в любій іпостасі, в будь-якій ролі, в будь-якій ролі. Нічого випадкового і лишнього не буває. Дякую. Анатолій Ілліч, я думаю, хоче поділитися своїм досвідом королів. Він бачив, скільки... Так. Якраз я хотів про це сказати, якщо можна. Справа в тому, що до мене прийшов тут індивідуальний запит. Людина запитує, як знайти свою половину, як побачити своє попереднє життя і взагалі, що таке гармонія. Так, якраз це все переплітається, про що ми говоримо. То я скажу так, що був у мене такий цікавий досвід, коли до мене прийшов, одна жіночка привела свого рідного брата. Рідний брат пише такі трактати, що його почали думати, що він просто тут якийсь ненормальний. І давай же ми досліджувати, що до чого і як. Пірнув він попереднє життя, а він вийшов. Це було дуже цікаво. Правильно кажете, що дуже багато думають, що були королями, царями, князями, характерниками, ну, ким завгодно. А він був простим пастухом. І в горах, десь в горах Карпатах був простим пастухом, і у нього зовсім чиста карма. У нього чистісінька карма. Він весь час знаходився в горах і пас своїх овець. І більше нічого. Він собі не заробив і йоти негативу, скажімо так. І тому у нього просто відкрита зараз, скажімо так, відкрите усвідомлення, він сприймає все, а те, що він говорить і пише, люди можуть сприймати за ненормальність. А він нормальна людина, просто чиста. І це дуже цікаво було, і нам дуже і цікаво, і дуже цікаво, і навіть інколи смішно. Тому я коли допомагаю людям пізнати свої попередні життя, як використовую практики, називається практика з володарями карми. Я її прочитав в одної американській, здається, Діана Стайн. Здається, я вже не пам'ятаю, це було давно. Я її сам розвинув додатково і використовую дуже часто, допомагаючи людям побачити себе. І коли людина збурює свої ДНК, вона починає вільно, спокійно бачити, що до чого і як. Я вже дещо розповідав в попередніх випусках наших. Я скажу так, що цю практику дуже важко повторити. Пробували дехто повторити, але чомусь не виходить. У мене вона виходить, тому що завжди, коли публікують десь в книжках, там завжди щось недоговорюють. Це однозначно, тому що продавати ці практики не так-то просто. Вони можуть завести кудись на нівець людину, і там справді прийдеться втручатися вже дурдом. Тому я дуже часто пропускав цю практику дуже часто через себе, через мої медитації, і побачив деякі додатки, які я потім вклав в цю практику. І вона працює, у мене вже сотні людей проходили ці речі. І знають свої попередні втілення,
Але скажу вам одразу, що 99% – це прості люди, прості селяни, які жили в природі, які жили, жили в природі. І це дійсно так, ми всі жили в природі. І буквально одиниці, котрі мали якусь значущу інформацію. Але ці одиниці мені давали інформацію напряму. Тому інколи кажуть, а звідки ти знаєш, що ти так говориш? Я цю інформацію отримав напряму, не з паперових джерел, тому що паперові джерела можуть також брехати. Навіть повість временних літ, ви знаєте, базується наша історія на цьому творі класичному, який насправді наполовину перебріханий, фальшований. Тому що москальські історики попереписували все, що треба для себе, але ніяк не для нас. Тому... А прямі джерела, коли людина збурює свою ДНК і розповідає про свої життя, про свій досвід, який закарбований в ДНК, це найкраще. Тому я нікому не хочу, як вам сказати, доводити, що це правильно чи неправильно, це не варто доведенням. Тому що, як правило, а звідки ти взяв, а де це написано? Ну, я завжди своїм історикам, коли я навчався на історичному факультеті, казав, ви магнітофони, а не історики. Чому? А тому що ви відтворюєте чужі знання, які хтось виклав. А я вважаю, що історик – це той, котрий знайшов щось своє в історії. Своє. А таких одиниці, а то й менше. Тому дуже складно, і коли виходить, дуже смішно в цьому плані. Гармонія. Що таке гармонія? Гармонія – це завжди на виході ідеальний варіант. На виході. Шлях може бути різний, шлях може бути тернистий, але це також гармонійний, тому що тобі треба пройти цей тернистий шлях. Ти його сам собі створив попередніми життями, своїми енергіями, своїми емоціями. Ми вже говорили про це. Але на виході цей шлях буде найбільш правильний. Це і є гармонія. Тому і Марія і каже, всесвіт гармонійний. Гармонійний. Всесвіт дає нам благо, от як ми ним користуємося, як ми накладаємо на нього свої емоції, свої знання, свою дикунськість врешті-решт. І тому ми отримуємо те, що отримуємо. Дякую. Так, і дуже дякую. Гарно дуже ви дійсно розповіли, тому що саме випробовування, коли людина стає на шлях пізнання себе, дуже вас чекають цікаві моменти в житті, тому що все проявляється. Все, оця сіль виходить на поверхню, і слід приймати навіть свої найтемніші моменти, тому що ваш світ – це тільки ваша точка сприйняття. Вона проявляється отак навколо вас, як от ви самі це створили, скажімо так, в минулих, там, теперішньому, дитинство ваше прив'язане до цих моментів. І тому це так, це дійсно так. І слід, це цікавий, випробування, вони самі цікаві, але дійсно потрібно прикласти сили духу вашого внутрішнього, щоб це прийняти все. Дякую. Я на своїй сторінці, в Фейсбуці повісив тести спеціально, щоб людина, яка хоче пізнати себе, почала з тестування себе, тому що ми самі себе не знаємо. Ми не знаємо, звідки в нас виникають думки, звідки в нас виникають бажання, звідки в нас виникають емоції, чого ми йдемо туди, а не сюди, а чому ми робимо так, а не так. Ми цього не знаємо. Треба пізнати себе. Так от, я спеціально виклав тести, між іншим, з книги «Крір. Боємистецтво українських характерників», для того, щоб люди могли протестувати себе і трошки пізнати себе. Дивіться на моїй сторінці в Фейсбуці і працюйте над собою. Дякую. Так, хотілося б сказати, що те, що всі хотіли би бути королями, там ще якимись там Клеопатрами, ще чимось, ви згадайте історію будь-якого короля, чи хоча б навіть президента будь-якої країни. Президент або король, він мусить приймати такі рішення, які дуже потім впливають на нього потомство. Наприклад, от ви бачили зараз в інтернеті гуляє така картинка, весь час, де трамвай лежить, і йому треба поїхати чи то вправо, чи то вліво. З однієї сторони там лежать 5 людей, а з іншої сторони лежить одна людина, і президент має прийняти рішення, в яку сторону поїхати, кого він задавить.
Але згодом, в принципі, з'ясовується, що там дорога закальцована і задавить потім просто тих п'ятьох, або зразу п'ятьох, а потім того одного. Але це рішення приймає президент, як сказати, да, розумієте? І ви не завжди, ну, я б не хотів би бути таким президентом і приймати ці рішення особисто. Ну, якщо у вас є таке бажання, то, ну, за кожне рішення має бути відповідальність. Ви розумієте, що нічого такого не дається без відповідальності, без карми, як би сказав Анатолій Ілліч. Так, так. Так, і того, якщо хтось там був у минулому житті пастухом, то ви бачите, от людина пройшла його набагато краще і прийшла набагато кращих стартових умовах в нинішнє життя, ніж ті ж самі президенти. І ще навіть Ісус сказав, що легше там комусь пройти, чим багатому у Царство Небесне. Да? То, що багатий за час здобуття цього багатства стільки наробив різних вчинків, що йому вже туди прийти, то дуже багато працювати треба над собою. Наступне запитання у нас. Від Ліни, постійно нашої дописувачки, чи варто перед медитацією на сонце провести медитацію подяки? Ну, я би хотів спочатку трошки сказати, дивіться, що ми тільки даємо основні напрямки цього всього. І от буквально сьогодні мені попалась притча. Одного разу люди запитали Шиву, чи можна їм курити божественну траву Гянджа? Шива відповів їм, що не можна. Тоді люди запитали Шиву, чому ж він сам постійно курить божественну траву Гянджу, але при цьому забороняє курити іншим. Шива підсунув до себе кальян, вклав в нього крапаль розміром з галактику, підпалив крапаль протуберанцем найближчої зірки, затягнувся і відповів крізь дим. Коли я курю страшну траву Гянджу, то кожен мій вдих – це новий вірш Махабхарати, а кожен видих – повна глава Упанішад. Коли ж смертні люди запалюють страшну траву Гянджа, то кожна затяжка в них – це пошуки неіснуючого сенсу, а кожен видих – розчарування і спустошення. Так відповів Шива тому, хто питає. Бо всякому, хто питає, дозволу потрібно неодмінно відмовити. Не можна довіряти тому, хто сумнівається, бо хто має сумнів, той слабкий. Сильний же ніколи не стане питати про те, що йому можна і що йому не можна. То, ну, людина, яка знає, що їй можна, що їй не можна, вона повинна ці рішення приймати сама і повинна сама приймати рішення стосовно того, які медитації їй робити. Вона повинна відчути це, що їй хочеться. Хочеться дякувати – дякуйте. Хочеться плакати – плачте. Хочеться на сонце – хочеться на місяць. Ну, це ви самі маєте відчути, а не вам має хтось сказати. Так, так. І, ну, насправді, будь-яка медитація, вона йде від вдячності. Тобто людина, котра невдячна Всесвіту і знаходиться в розбалансованому стані, тобто в якійсь агресивному, там, неспокійному. Спокій, перш за все спокій, тиша внутрішня, вона вас легко виведе на будь-який стан. А стан прийняття, він також, він саме приведе до прийняття, приведе до цього самого спокою, до довіри, в довірі перш за все Всесвіту. А тоді вас виведе. І однозначно вдячність – це найлегша, така легша порада. Тому без вдячності, ну, як людина невдячна, що вона живе на цьому світі, то, звичайно, що їй буде важко прийти до спокою. Дякую. Наступне запитання у нас від Дена Лиса. Він пише, виникло запитання поза темою. Чи можливо вийти з ладу друг-ворог? Чи це наша природа? Ладу чого? Ладу друг-ворог. Друг-ворог. Ну, це чи можливо полишити боротьбу, я так розумію, чи треба весь час боротися? От. Чи це наша природа, оце боротися весь час? Як вчора, в минулій передачі, днями, Анатолій Кондратович. Немає друзів, немає так, ворогів. Нема ворогів, є лише вчителі. Ви от дивіться, що з вами відбувається, Ден, і як ви налаштовані на це, що з вами відбувається. Якщо ви вороже відноситесь до абсолютно кожного свого кроку, де зустрічаєте якихось певних ворогів, це ваше ставлення до світу. Коли ви у своєму житті бачите у ближньому ворога, однозначно це ваше ставлення до світу, це йде зсередини вас. Вам треба спочатку прийняти себе такими, як ви є, тому що в основному людина не приймає, тільки тоді, коли вона не приймає себе, перш за все. І от саме ваше ставлення до себе, от прийміть себе, от в тиші, прийдіть в кімнату, там, де, ну, нікого немає, щоб розібратись з собою. І прийміть абсолютно все і спочатку, що пам'ятаєте в своєму житті, кожен момент, тому що це прив'язано дуже часто до дитинства, і таким чином ви вийдете на от
Звичайно, що це і в минулих життях, але в дитинстві навіть, і дуже багато є підказок. Були якісь такі моменти, де вас ображали, там ще щось. Ви ці моменти прийміть. І, до речі, от знову ж таки Анатолій Кондратів говорив про це, якусь практику розповідав, прийняття. Тобто список, як ви там, ну... Так, здихатись. І здихатись, і так далі. Да, здихатись, тобто, оцей кожен момент ви... Перегляд. Так, перегляду, так. Цей кожен момент потрібно згадати, прийняти. Перш за все, оце ваш досвід. Прийняти як ваш досвід. І тоді боротьба сама, оцього боротьба з зовнішнім світом, неприйняття зовнішнього світу, саме просто відійде від вас. Спокійно прийняти, зрозуміти, що нічого випадкового не буває, нічого, що з вами відбувалось, випадкового не буває. Просто подякуйте цьому, і все, це дуже... Так, дякую. Так, так. Віма Лаганда казав, я вже сотий раз повторюю європейцям, вашим Богом є ваша карма. А отже, нічого випадково не буває. Ви самі все собі закладаєте, все самі, і ніхто інший. Тому ви є центром самого себе. Самого себе. Ні Бог, ні... Пам'ятаєте, як в інтернаціоналі? Ні Бог, ні чорт, ні герой. Ні, ви. Тому ви маєте все до себе. Всі проблеми у вас всередині. Ну, я би хотів ще трошки додати стосовно цього, що Всесвіт, він так влаштований, що він видає все, що йому замовляють. Якщо ви хочете битися, то вам дають суперника, щоб ви з ним могли битися і досконалити своє бойове мистецтво. Якщо ви там стали сильніше битися, вам дають сильнішого суперника. Ну, бо зі слабким вже не цікаво битися, розумієте? І тому ви спочатку в собі змініть ось тягу до якихось там, ну не знаю, змагань там, до ще чогось такого. Станьте вище над цим, спостерігайте. І тоді ці всі речі зникнуть з вашого життя. Тому що якщо ви, ну... Виходите ввечері, в руках у вас бейсбольна бита, і виходите по темних переулках, то ясно, що знайдеться хтось, хто буде з залізним ломом, щоб вам все-таки показати, що не дуже ви такий тут король цього провулку темного. Да-да-да, знайдеться МакГрегор, який все-таки дасть вам в голову. Або тому, що людина налаштована, так, налаштована на боротьбу. Так, ну так, і тут, так, тому... тут запитання Марії надійшло в особисті повідомлення. От, чому так важко входити в інші позитивні стани? Чому багатьом для цього потрібно використовувати різні засоби, починаючи від алкоголю, закінчуючи різними речовинами? Це відоме таке запитання, його часто задають. Ну, це не різні позитивні стани, я би сказав би, що це стан зміненої свідомості, змінений стан свідомості, коли ви... Усвідомлення. Да, усвідомлення, ну, свідомості, усвідомлення. Хто як? Ну, дивіться, багато хто як ходить, от, наприклад, та ж сама практика, про яку розказує Анатолій Кондратів, холотропне дихання, це також, ну, скажімо, як якийсь теж наркотик для мозку, так? Того воно допомагає. Але, в принципі, якщо ви будете ставати на духовний шлях, то треба все-таки обходитися без якихось допоміжних речовин, того, що, ну, наприклад, вам треба там діяти в духовному світі, а у вас там не вистачає аягуаски, і що ви будете робити? Скажете, ви почекайте, я там з'їжджу, куплю, і потім втручусь у ваш там в процес, так? Нічого не чекає. Того ви повинні бути готові завжди вступати в змінений стан свідомості, усвідомлено в будь-якому стані, в будь-якому, в сні, вночі, взагалі краще всього перебувати весь час. Так, можна кілька слів. Ну, перш за все, це відбувається, чому людина не може змінити цей стан, бо це недовіра, перш за все, до себе. А як вона відбувається? Ну, ми знаємо, що в школі, там, чи мати казала, не можна те, не можна те, те не можна, от так не стане. Це, в принципі, дуже недовіра до себе, перш за все, приходить тільки тоді, коли людину постійно ламають. Не дають їй те зробити, від неї проявляється щось там, вона хоче там те пізнати дитиною. І їй забороняють. Оце ставить такий блок, перш за все, блок на сприйняття себе, що вона стає безсилою таким чином, вона не довіряє собі, тому що то не можна, мама сказала, там вчитель сказав, то не можна і так далі. Нас ламали, в основному ми тепер бачимо це як негативні прояви того, що от радянської школи, ну, те, що зараз з політикою, це також учні радянської школи, скажімо так.
Ось, і тому це так, це і тут перш за все треба усвідомлювати, що ці блоки, вони забираються тільки коли ви повністю зрозумієте, що ви і тільки ви можете налаштувати себе. Ніхто інший де-інде, ніякий вчитель не може налаштувати вас на довіру до вас самих. Тобто на прийняття себе таким, от з такою вагою, з такою там посмішкою, з такими бровами і з такими моментами в житті. І тому так, дуже добре Анатолій Коноваленко сказав, що вам слід ну, приймати рішення без всіляких цих. Якщо ви прив'язані до будь-якоїсь там алкоголю, там ще чогось, то це не вирішує, ніколи не вирішить будь-який милиці, не вирішить ваші проблеми, тому що ви без милиць народились. Ви прийшли на цей світ голим. І голим ви повинні вирішувати свої проблеми. Тільки ваше ставлення підіймає вашу енергетику. І ваша довіра до себе підіймає вашу вібрацію. А при високій вібрації вам нічого не загрожує, і ви можете багато чого. Спочатку багато, а потім все. Дякую. Наступне запитання від Тетяни Трібнер. Чому і як така мала купка людей може управляти світом? Чому всі підчиняються якійсь купці маніпуляторів і не можуть змести їх з лиця землі? Ну, дивіться, я би хотів сказати спочатку, що ну, у нас ну, одна з головних помилок кожної людини, що коли вона бачить іншу людину, вона думає, що це така сама розумна, як вона сама, да? Хоча б не гірша, скажімо. Оце от головна помилка. Ви думаєте, що вам ці маніпулятори не подобаються, а спитайте того робітника, який там кладе рельси чи ще щось, а може йому подобається? От вони є, тут вам не подобається, а їм подобається. Тому, скажімо, вони якраз ці маніпулятори, про яких ви кажете, про цих от людей, вони якраз тут знаходяться в гармонічному стані, тому що більшість їх допускає, щоб вони знаходилися в цьому положенні, да, і керували їми. Тому що вони не хочуть брати відповідальність на себе, не хочуть думати головою. Їм треба, щоб їм хтось сказав, що отак треба робити і так сидіти. А як цього позбутися? Цього позбутися дуже легко. Коли буде більше усвідомлених людей, які будуть приймати рішення своєю головою, ви от візьміть, як Анатолій Ілліч неодноразово казав, якщо я хоч одного кудись витягну з-під того християнства, да, і то я буду вважати, що не зря вже працював стільки років. А якщо ви когось одного переконаєте, щоб він почав думати своєю головою, а те ще одного, і коли більшість буде думати своєю головою і усвідомлено жити, тоді оцих маніпуляторів не буде. Бо маніпулятори можуть маніпулювати тільки тими, хто піддається маніпуляціям, хто, так би мовити, хотів бути піддатим цим маніпуляціям. Розумієте? Хто сам дозволяє їми маніпулювати. Це дуже схоже на стадо овець. Пам'ятаєте ця притча, коли вовк нападає, вівці що, обороняються? Ні, вівці тікають, тому що, ну що ж, одного з'їсть, добре, аби не мене. Оце наша психологія натовпу. Тобто, поки ми не позбавимося психології натовпу, доки буде мати проблеми. Якби у нас був психологія вовчої стаї, що, на мене напали? Да ми його знищимо за секунду. Розумієте? Ось де основне. Тобто психологія колективна у нас така. Ми самі дозволяємо собою маніпулювати. І тому ми маємо, що маємо. Так, людина прив'язана. Людина завжди, ну ми бачимо, зараз вже чіпують у Швейцарії, по-моєму. Там вже починається чіпізація людей. І тут слід розуміти те, що всюди людина прив'язана, вона як не до одного, як не до своєї там якоїсь роботи, за яку вона тримається. І йде на все заради цього, того, цієї зарплати там і так далі. Людина думає, що вона залежна, і таким чином вона залежна. Вона залежна. Людина думає, ще раз повторюю, дивлюся, у мене інтернет пропадав. Людина думає, що вона залежна, і таким чином вона стає залежною від будь-чого. Від будь-чого. Коли людина відпускає цю залежність, ну, коли вона відпускає будь-яку посаду і так далі, і зрозуміє, що вона не посада,
що вона не якась певна маска і не якась роль, що вона є духовна істота, котра повинна взяти на себе відповідальність управляти своїм життям сама. І тільки таким чином людство зможе дійсно підійматися на високий рівень духовного, перш за все, усвідомлення і таким чином високого такого життя. І таким чином заміна цивілізації відбудеться і відбувається вона зараз, тому що вібрація на нашій планеті дуже ж підіймається, і хто не приймає цю вібрацію. І тому оці поштовхи, оцих коронавірусів, оцих бажання чіпізувати і зловити ту низьку вібрацію і затримати низьку вібрацію на планеті Земля таким чином, тільки таким чином, щоб управляти людьми, а людина, маючи свою духовну енергетику, піддається цьому управлінню через систему, перш за все. Людина, ніхто не знає, що вона служить саме їм сама, оцій кучці. У цій кучці оцих маніпуляторів, оцих ілюмінатів, будь-як це називати, і над ними є ще маніпулятори. От вони створили систему, в якій людина прив'язана до цієї системи, і вона служить їм підсвідомо, свідомо, вона йде на це, вона згідна з цією кучкою маніпуляторів. І тому наші передачі виходять для того, щоб пізнати себе. Коли людина пізнає свій дух, свою енергію, і вона зрозуміє, що щось є інше для того, щоб творити своє життя. І тільки так ми можемо вийти із любої системи, з будь-якої системи. З будь-якої системи. Тільки через свою внутрішню усвідомлення і свою енергію, яка безкінечна, якщо ми пізнаємо себе. Тобто головне завдання – вийти з цієї матриці, якій ми підкоряємося. І головне завдання вийти можна з цієї матриці. Можна прочитати вірш, тому що зараз якраз прийшов час для України проявити себе. У нас є земля, у нас є ресурси. У нас є ресурси, у нас є навіть, якщо не тільки альтернативну енергетику, сонце там це, у нас є нафта, газ. Ніхто не працював над тим, щоб зробити нашу Україну, а навпаки, під'єднати до будь-якої залежності. І тому, якщо люди всі візьмуться за те, що в нас є ресурси на Україні, і тільки, не тільки внутрішні, а й зовнішні ресурси, природні, у нас є все, тільки слід дійсно організувати використання цих ресурсів, свою власну енергетику, знання. Все це слід, пора вже пізнати свою Україну. І тут в мене один є віршик, можна? Бездонна зірка сяє над курганом стражденних дум, розгублених очей. То, як не ми, пізнавши тиск тирана, знайдем свій шлях до втілення ідей, де розгорнеться слава миролюбства, високих знань про єдність, силу, міць. То, як не ми, замінимо гніву згубу на світ натхненних, радісних облич. То, як не ми, у стані супокою, славетно створимо райську дійсність тут. І як не нам, узявшись всім юрбою, позбавитись залежності і путь. У нас є все для нашого зростання. У нас є розум, руки і серця. Візьмемо це і в мудрім поєднанні провадимо до світлого життя. Дякуємо за такий гарний вірш. На жаль, наша передача добігла до кінця. Ми будемо прощатися з нашими глядачами. Пишіть нам запитання, підписуйтесь на наш канал, обов'язково натисніть на дзвіночок. Якщо ви захочете допомогти, як це зробити, ви знайдете в описі до даного відео. Щасти усім! Всього найкращого. До побачення. До наступних зустрічей.